Починаючи з середини травня, погоду Хмельниччини обумовлював висотний циклон, який розміщувався на півдні Європи, та атмосферні фронти. Гриміли грози, подекуди з градом, прийшли значні дощі. Так, за останні 5 днів на Хмельниччині сумарна кількість опадів склала від 49 до 87 мм. При цьому місячна норма 62-69 у нас складає. Завтра, 21 травня, атмосфера залишається нестійкою. Прогнозуємо грозові дощі, вітер південно-східний зміниться на західний 7-12 метрів за секунду, паровий 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі по області 11-16, у Хмельницькому 13-15 градусів тепла, в день по області 16-21, в обласному центрі плюс 18-20 градусів. Невеликі та помірні дощі, місцями гроза, температура повітря вночі знизиться до 7-12 градусів тепла, де на дощі коливатиметься.